Моє вітання на ICTV «Час новин» оперативно про все, що сталося на першу половину дня. І одразу два коронавірусні рекорди за минулу добу в Україні. Плюс 6719 нових хворих на ковід. Стільки і у нас ще не було. Найбільше у Харківській, Одеській областях та місті Києві. Другий рекорд по смертельних випадках – 141. Очільник міністерства Максим Степанов заявив, що головним випробуванням нині лишаються місцеві вибори. Він зазначив, на кожній дільниці будуть працівники, які проводитимуть опитування щодо наявності у людей респіраторних захворювань. Також Степанов вкотре закликав дотримуватися соціальної дистанції, зокрема, і на виборчих дільницях. Кількість людей повинна бути обмежена не більше трьох людей біля одного столу, де видаються виборчі бюлетені. За можливості обов'язково треба забезпечити окремий вхід та вихід з приміщення для голосування. В Одесі за минулу добу до статистики додали рекордні 614 хворих, п'ятеро пацієнтів померли. Для порівняння, минулого тижня рекордними були 504 випадки інфікування. Через швидкий приріст інфікованих в Одесі повністю перепрофілювали міську лікарню номер 5. І сьогодні там обладнають 150 додаткових ліжок і прийматимуть тільки хворих на ковід. А у міській інфекційній лікарні розгорнуть додаткове відділення на 30 місць. У Дніпрі лабораторний центр працює на межі. Щоденно тут видають 1000 тестів на результат. Результати люди чекають по 10 днів. За минулу добу в області лабораторно підтвердили ще 312 випадків інфікування. Померло 17 людей та лідери у сумній статистиці Харківщина. Тут 713 інфікованих. Попри це, в обласному центрі, де живе 1,5 мільйона людей, в жодній комунальній лікарні немає комп'ютерного томографа. Інфіковані та пацієнти з підозрою роблять КТ у приватних центрах власним коштом, навіть якщо є направлення лікаря. Ціна 1500 гривень. Своєї черги треба чекати мінімум тиждень. При цьому лише на один фонтан, який відкрили цього літа, місто витратило 17 мільйонів гривень. У нас в лікарнях поки що на сьогоднішній день комп'ютерних томографів нету. Їх нету, не существует. Да, нам пообещали на сьогоднішній день в рамках програми государственной приобрести ці комп'ютерні томографи. Перші зразки української вакцини наші науковці представили президентові Зеленському. Препарат пройшов доклінічну фазу дослідження, яка тривала півроку і була успішною. Надалі вакцина має пройти клінічні дослідження, що включають випробування на людях. Розробники запевняють, щеплення допоможе боротися із новими видами коронавірусних інфекцій, які постійно мутують. Володимир Зеленський вже назвав цю подію історичною, а очільник МОЗу пообіцяв всіляко сприяти у проходженні всіх наступних фаз дослідів. Колишньому заступнику міністра оборони оголосили підозру щодо закупівлі неякісних бронежилетів, повідомили Державному бюро розслідувань. За інформацією, оприлюдненою ДБР, посадовець, знаючи про те, що бронежилети не можуть захистити наших військовослужбовців від вогнепальної зброї, не завадив їх закупівлі. Загалом з квітня по червень 2019-го працівники Головного управління розвитку та супроводження матеріального забезпечення ЗСУ придбали 11 тисяч одиниць такої екіпіровки. Слідчі оцінюють збитки, завдані державі, 42 мільйона гривень. Нагадаю, раніше у справі бронежилетів було оголошено підозри 5 високопосадовцям Міністерства оборони. Відомо про 8 фігурантів кримінального провадження, серед яких 2 генерали та засновник підприємства виробника жилетів. Один військовий український дістав травму внаслідок ворожого обстрілу напередодні на Донбасі. Зараз він під наглядом медиків, його здоров'ю нічого не загрожує. Минулої доби окупанти атакували 6 разів, водночас ОБСЄ звітує про 19 порушень режиму тиші. Активно стріляються на Приазов'ї. Це констатують наші кореспонденти, які сьогодні стали свідками обстрілу позицій українських морпіхів. Але не завжди ворожі провокації потрапляють у зведення штабу операції об'єднаних сил. Репортаж з передової від Тетяни Уралової. Тільки факти заїхали на позиції українських морпіхів, як бойовики почали обстріл сусідніх опорних пунктів. Спочатку один розрив, буквально через 10 хвилин другий. Зараз ми що могли чути? Це може бути перекрут РПГ. Так, ну, все що завгодно. Так не оприділиш. І така ситуація на передовій – звичайне явище. Кожного дня по декілька разів, так же само вночі. Останнім часом вони стали більш активнішими по стрільбі, так же само зі стрілкової зброї, з ПКМів, з крупнокаліберних кулеметів. Копаються.
На поодинокі ворожі провокації морпіхи вже й уваги не звертають. На позиції звичайної буденної роботи хоч відбавляє холодина за горами. Підготовка окопів до дощів в числі першочергових завдань. Тут кілометрові лабіринти траншей. Щоб не було болота, встановлюють піддони. Їх потрібно багато. Морпіхи показують камбу. Справжній флотський порядок. Дарма, що під землею дизайн придумували спільно. Головну вимогу – практичність дотримано. До такої думки прийшли всі, тому що сюди заїхали, тут було дуже все запущено. Все, що тут було, було винесено на вулицю. Все, почищені стіни, все. Земля винесена. Ну, і закупилися і облаштували. Морська піхота – це завжди спорт. На кожній позиції облаштовані тренажерні зали зі штангами, гантелями та турніками. Це чемпіон з міксфайту, неодноразовий призер першості України. Костянтину тільки 18. Змішаними єдиноборствами займається більше 10 років. Спочатку в змаганнях були суцільні поразки. Потім були перемоги. Було тяжко, але стиснув зуби і йшов далі. Спортсмен в цивільному житті, кулеметник на фронті. Про свою зброю Костянтин вивчив все. Калібр 7,62, довжина 1196 мм, довжина ствола 650 мм, вага 7,5 кг, зі спорядженим коробом 11,3. Костя свідомо обрав службу на передовій, щоб здобути бойового досвіду. Каже, після перемоги мріє стати спецпризначенцем. Як зазначають в морській піхоті України, таких мотивованих молодих хлопців та дівчат до їх лав приходять все більше. Тетяна Уралова, Сергій Конопльов, Павло Нісовець. Факти. ICTV. Вашингтон розширив санкції за будівництво газопроводу «Північний потік-2» і «Турецький потік». Держдепартамент роз'яснив, під обмеження потрапили компанії, що надаватимуть різні послуги для суден-будівельників. Раніше під санкціями були тільки власники кораблів, які прокладали труби. Тепер покарання загрожують тим, хто фінансуватиме модернізацію суден. Компаніям дали 30 днів на згортання діяльності. Сполучені Штати проти будівництва «Північного потоку-2», адже це зробить країни ЄС ще більш залежними від російського блакитного палива і дозволить посилити політичний тиск на Україну, через територію якої газ транспортується до Європи нині. Спочатку незаконної анексії Криму Росією в 2014 році на територію півострова переселили близько півмільйона російських громадян. Про це заявила перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джапарова. За її словами, Росія веде цілеспрямовану політику зміни демографічної структури та витіснення з півострова кримських татар. Крім того, окупанти постійно влаштовують для місцевого населення психологічний терор, проводять арешти і систематичні обшуки з метою залякування. Заборонена Дарницьким судом Києва за позовом Медведчука книга про Стуса стала справжнім бестселером. У видавництві повідомили, що лише за кілька днів отримали понад 9 тисяч передзамовлень на новий наклад. Загалом запланували надрукувати 15 тисяч примірників справи Василя Стуса. Видавці розповіли, через великий і різкий наплив замовлень система платежів запровадила фінансовий моніторинг переказів. На ситуацію із забороною розповсюдження книги відреагували в Офісі президента, кажуть, здивовані таким рішенням суду. А Міністерство культури навіть планує закупити видання Вахтанга Кіпіані для національних бібліотек. Предстоятель Православної церкви України Епіфаній прокоментував рішення суду щодо книги Вахтанга Кіпіані «Справа Василя Стуса» на своїй сторінці у Фейсбук. Він написав: «Український народ продовжує виборювати право знати свою історію справжню, а не системно фальсифіковану державою агресором». В Україні стартувала осіння кампанія. Із зарибнення річок у водойми випустять товстолоба, білого амура та коропа. Мальки не лише поповнять скупі запаси в річках, а й почистять їх від бруду, адже українські водойми нині не в найкращому стані. Хто і як відновлює водний світ – дивіться далі. Олег перераховує рибу, яку найчастіше ловить у Дніпрі. Ріка стала брудною, запаси суттєво зменшились. Вся зникає вже почти. Судак став тільки маленький. Крупного мало.
Коропа нету почти. Аби хоч трохи виправити ситуацію, останні кілька років запаси стали поповнювати молодняком цінних видів риб. Ось таким зарибком сьогодні заробляємо Кременчуцьке водосховище. Це рослиноїдний вид риба, саме білий товстолоб. Цього року водосховище за рибні підприємці і любителі риболовлі. Керівник одного з підприємств, що займається прісноводним рибальством, каже, якщо не поповнити запаси, то й ловити скоро буде нічого. Він закупив риби на 150 тисяч. 5 тонн малька товстолоба переселяють з розплідника у ріку. Вона ж сама нереститься не може, тому ми її поповнюємо. Воно 3-4 роки і він вже виросте для промислового вилову риби. Якщо ми не будемо поповняти, то її не буде. Дворічних мальків, які поки важать по 170 грамів, перший тиждень охоронятимуть. Вона збивається в косяк і як вона боїться кудись пересуватися, і вона знаходиться близько тижня на одному місці. Потім, привикаючи вже до середи, в якій вона знаходиться, вона виходить водосховище. За останні два роки у Кременчуцьке водосховище на Черкащині вселили майже 200 тонн різних видів риби. Таким мальком зарибнюватимуть Дніпро до початку льодоставу. До кінця року сюди випустять 60 тонн риби. А це вже у Миколаєві. Рибоохоронний патруль випускає першу партію мальків – 200 тисяч штук у місті Злиття Інгулу і Південного Бугу. Загалом в селі півмільйона молоді товстолоба, білого амура і коропа, яких спеціально виростили на Херсонщині. Саме восени мальок набирає необхідну наважку, яка дозволяє йому перезимувати в водоймі, адаптуватися до неї і далі вже набирати вагу. Через забруднення і знищення наростовищ риба вже не здатна розмножуватись природним шляхом. Тож задля відтворення життя у річці мальків вирощують штучно. Із Новокаховського риборозвідного заводу їх перевезли у спеціальній цистерні, де воду постійно насичували киснем. Стоїть бак кислородний також, який подає кисень в кожний бак. Це як пішли німецькі технології. Із перших секунд у новій водомі мальки почали виконувати головну функцію – очищувати річку від наслідків діяльності людини. Вода забруднена органікою, каналізаційними стоками і добривами, заросла травою і замулена. Рослиноїдні види риб, яких ми сваємо зараз, вони поїдають якраз оці водорослі. І це буде як запобігання виникненню масовим явищам загибелі риби у подальшому. Вчені довели позитивний вплив зариблення на очищення річки. Тоді рідше цвіте вода і менше гине риба. Ірина Цимбал, Олена Гарячева, Даніїл Сліж, Сергій Дністрян. Факти ICTV. Аварія у Харкові. На щастя, без жертв. 34-річна водійка разом з автівкою опинилася в річці. Сталося це напередодні. Жінка від холодної води рятувалася на даху свого позашляховика. З'їхати з дороги, твердить, її змусила кішка. Не хотіла на неї наїхати. Далі вона не впоралася з керуванням. Авто виїхало на тротуар набережної, пробило металевий паркан і впало у воду. Автомобілістку і її позашляховик дістали з води рятувальники. На машині були наліпки у та підбор, що свідчить про новачка за кермом. У місті жінку вже назвали харківською русалонькою. Сама вона є юристкою Державної служби з надзвичайних ситуацій в Харківській області. Тест на алкоголь показав, була тверезу. Як пояснила вона патрульним, коли вона рухалась, побачила на дорозі кішку, скерувала транспортний засіб, вбіг бордюрні камні, після чого у автомобілі почався неконтрольований рух і безпосередньо вже відбулось падіння у воду. Служба безпеки України вилучила 750 кілограмів наркотику, який належив бойовикам терористичної організації «Ісламська держава». Це каптагон – препарат, який позбавляє страху. Його приймають джихадисти. Приблизна вартість на чорному ринку – 30 мільйонів доларів. Доставку речовини організували двоє українців. Наркотик потрапив до порту Південної Сирії в контейнері з печивом та рахат-лукумом. Чоловіки планували переправити наркотики до країни у Перській затоці. Для цього вже доставили контейнер до Одеського порту. Там силовики і затримали підозрюваних. Знати, з чого зроблені ті чи інші продукти в Україні, популярності набуває проект «Виробник UA». Це спроба відкрити людям секрети виготовлення і показати, з чого складається ті ж ковбаса чи масло. До ініціативи долучилися вже близько десятка брендів. На їхніх упаковках з'явиться спеціальний QR-код, відсканувавши який, на телефоні відкриється відео з виробництва продукту. Люда Корнієвич уже спробувала, як це працює. Молоді батьки разом з 8-місячною донечкою шукають на підгузках спеціальний QR-код. О, знайшли. Далі сканують код з допомогою камери на телефоні. Відсканувалось.
Відкривається сайт, і батьки бачать відео виробництва підгузок, які щойно придбали. Спочатку змішуються абсорбуючі гранули та целюлоза. У такий спосіб формується ядро підгузка. Тепер українці можуть подивитися, де та як виробляють товар. 19 жовтня стартував проєкт, що показує споживачам процес виготовлення різного краму. Відсканувати код та подивитися відео можна безкоштовно. До ініціативи долучилося уже з десяток виробників, зокрема ковбас, сосисок, шоколаду і підгузків. Ми ще знаходимося у полоні радянських міфів, що у ковбаса робиться з туалетного паперу, що пальмова олія шкідлива у всіх її виглядах. Є певний стрес, і що люди бажають отримати інформацію, бажають знати, що ж вони коштують. Поки надрукувати код на упаковці встиг лише виробник підгузків. Решту доступних продуктів можна знайти на сайті. Просто вводити назву, наприклад, ковбаса, і дивитися відео. Для виготовлення московської ковбаси використовується яловичина 75% від маси продукту, і ще 25% – це сало хребтове. Євген та Юлія подивилися відео про підгузки. Кажуть, батькам особливо важлива якість та натуральність продукту. Тож ролик їм сподобався, однак документальних підтверджень якості не вистачило. Нас люди ж, їм ж головне папірець побачити, що дійсно там з якоюсь печаткою. Там був там висновок з санітарної служби, що дійсно все окей. Більше хочеться також фактів прочитати, ніж от загальний огляд. Участь у проєкті не безкоштовна. Відтак виникає питання, чи це не реклама і чи не приховали чогось під час зйомок. Ініціатори запевняють, що ні. Мовляв, працюють і для виробників, і для споживачів. Ми отримуємо правдиву інформацію про продукти. З іншого боку, ми даємо можливість виробникам розказати, як вони інвестують у виробництво. Це не рекламний проєкт, це прописано у договорах. Найближчим часом планують показати, як роблять молоко, йогурт, консерви та чай. Код на упаковках може з'явитися не скоро, адже виробники не поспішають передруковувати їх. Однак відео буде доступне на сайті. Люда Корнієвич, Олексій Євченко, Факти, ICTV. Лукашенко пообіцяв навести лад на вулицях Білорусі в неділю. Планує влаштувати масштабну акцію на свою підтримку. Сьогодні ж проводить нараду з міністрами і губернаторами. В білоруських містах вже почали організовувати групи народних дружин, які допомагатимуть силовикам розганяти антилукашенківські акції. Добровольців будуть фінансово заохочувати. Також Лукашенко намагається обмежити опозиції можливість поширювати правдиву інформацію. За рішенням суду телеграм-канал Нехталаєв назвали екстремістським. Саме завдяки цьому інтернет ресурсу можна було побачити, що відбувається в Білорусі. Зокрема, відео жорстоких розгонів мирних акцій в Україні. Тепер навіть тим, хто переопубліковує матеріали зі сторінки Нехталаєв у соцмережах, загрожує покарання. Мовчазний марш влаштували напередодні у передмісті Парижа. Участь взяли тисячі людей. Так вони вшанували пам'ять учителя Самюеля Паті, якого обезголовили ісламісти за те, що показав на уроці про свободу слова карикатуру з пророком Мухаммедом. Марш стартував від школи, де викладав Паті, і завершився у центрі містечка. Нагадаю, у справі про вбивство вчителя заарештували 7 людей. Сьогодні їх допитають. Велику мечеть Пантіна у передмісті Парижа влада тимчасово закрила після того, як представник храму публічно підтримали вбивство Паті. Президент Франції Еммануель Макрон анонсував активізацію в країні заходів проти радикального ісламізму. Всі наші заходи спрямовані на боротьбу з радикалізацією, які посилилися рік тому. І зараз ми вдамося до інтенсивніших дій. Всі наші громадяни мають бути захищені від зла, що називається радикальний ісламізм. Компактне, невелике, але дуже шановане городянами та гостями. Ми продовжуємо розповідати вам про найкомфортніші міста країни. І за версією видання «Фокус», після Хмельницького, Києва та Львова, Рівне є дуже зручним та привабливим. Та масово запроваджують енергоощадні технології. Ліквідували всі ЖЕКи та активно створюють ОСББ. А ще Рівне славиться чистим довкіллям. Щоправда, з роботою біда. Наскільки комфортно почуваються рівняни – наш наступний сюжет. Рівне – компактне та затишне місто всього за 300 кілометрів від столиці. Невелике, в обласному центрі живе майже 250 тисяч людей. Але зелене, повне парків та місць для відпочинку. Екологія не зіпсована шкідливими виробництвами. Воно компактне, і коли ти працююча людина, маршрутками добратися в нас можна з будь-якої частини міста, не пересідаючи. Знайти роботу в місті складно. На хорошу вакансію 5 претендентів звітують у центрі зайнятості. Та й заробітна платня невисока, тому частина рівнян виїздять на заробітки за кордон.
кордон. Дуже багато молоді я зустрічала, які не працюють по своїй спеціальності. Вони йдуть, наприклад, або якісь кав'ярні працювати, або, ну, не знаю, шукають для себе щось інше. Є де себе пристроїти, як так сказати, аби це хотіли. У Рівному акцентують на енергоощадності. Нових шкіл та садочків тут не будують, покращують, що є. Утеплюють навчальні заклади. Запровадили 100% облік тепла, тож за кілька останніх років вдалося скоротити використання енергоносіїв удвічі. Школа була звичайна, 50 років, обкладена плиточкою, яка потихеньку десь відпадала. А на сьогоднішній день ми маємо таку гарну, обкладену, утеплену школу, таку яскраву. Це і красиво, і ефективно. Та в садочках бракує місць нині. На черзі 1500 малюків. А ще в Рівному повністю ліквідували ЖЕКи. Городян спонукають самим дбати про свої будинки. Завдяки міським програмам левову частку витрат бере на себе місто. Це, ну, практично індивідуальне опалення в нашому будинку. ОСББ створили у половині багатоповерхівок. Житловий фонд у нас, звичайно, дуже поганий. У нас є будинки, які поряд стоять, от де ОСББ, зразу видно. Якщо люди зацікавлені, то вони роблять. А ще оновлюють комунальний автопарк. Та на дорогах поруч з сучасними тролейбусами курсують і 40-річні чеські «Шкоди». Це центральна вулиця Соборна, яка веде через усе Рівне. Тож жвавий рух автомобілів цим маршрутом курсує чи не увесь громадський транспорт. Тож в години пік невеличке місто нагадує мегаполіс, завмираючи в заторах. Це нині чи не єдине, що найбільше дошкуляє городянам. Транспорту на рівненських дорогах затісно. В місті, щоб воно було комфортним, було б добре розвивати веломережу. Воно компактне і в діаметрі складає всього десь 8 кілометрів. Однак далі розмов і те, що залишається на папері, діло не йде. Аби покращити безпеку на дорогах, освітлюють пішохідні переходи. А от для маломобільного населення Рівне ще не надто доступне. Оці бровки по 30 сантиметрів – це жах. Це нереально гуляти з дитинкою. Ремонтуючи тротуари, чомусь не думають про те, що потрібно зробити з'їзд. Для занять спортом з'явилися більше можливостей. У дворах багатоповерхівок встановили 35 майданчиків з футбольними мініполями та тренажерами. Крім того, будуючи не найбільше у Західній Україні спортивний комплекс. Роботи ще чимало, та городяни визнають – Рівне таке гарне та комфортне місто. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV. Відомий український гонщик долучився до боротьби з епідемією коронавірусу Максим Сахдієв. Спочатку захопився ідеєю вдосконалити свій мотоцикл, щоб той їхав на водні, а потім переможцю перегонів в американському Бонневілі спало на думку створити воднево-кисневий апарат для дихання, щоб рятувати хворих. Наскільки він дієвий, дізнавалася Олена Астахова. Двічі ці українці ставали найшвидшими у світі на перегонах у Бонневілі на своєму модернізованому мотоциклі «Іж». А тепер учасник команди Максим Сахдієв взявся робити воднево-кисневий апарат для лікування дихальних шляхів, зокрема і коронавірусу. На Бонневілі достатньо було рекорди світу, достатньо. От, і я хочу на водні їхати, щоб паливо було водень. Хто зайнявся водним, а потім почався ковід. Заодно водень вивчаємо. І готуємося їхати. Кілька місяців тому створили апарат, що подає як газ воднево-кисневу суміш – 66% водню і 33% кисню. Дистильовану воду розбиває на складові. Пацієнт дихає сумішу через маску або канюлі. У світі є аналоги, але наші розробники прагнуть зробити дешевший і якісний прилад. Тому нині консультуються з науковими інститутами, вивчають закордонний досвід. Якщо б я не вірив в це, я б гроші свої вкладав. Мене жінка скоро вижене з хати. То взяв, то заробив, то десь заніс, то не заніс. Я ж багато вкладаю в це. Це ж кожен сертифікат, кожні експерименти. Аби отримати сертифікат вітчизняного Міністерства охорони здоров'я, треба 300 тисяч гривень і півроку випробувань. Максим з командою сподівається знайти спонсорів і медиків, які спробують застосувати апарат. Лікар з багаторічним стажем Олександр Огризко вважає розробку перспективною. Пояснює, воднева молекула найменша і може проникати крізь усі клітини організму безперешкодно. А ще потужний антиоксидант знешкоджує вільні радикали, які викликають запалення. Також воднева молекула може очищати рецептори легенів від вірусів. Він трогає тільки больну клітку, там, де на велике кількість токсичних веществ, тобто токсичну клітку. Очищає рецептори, ми тормозимо,
развития дыхательной недостаточности. Знакомые військові привезли разработчикам немецкий військовий аппарат штучної вентиляції легенів. Инженеры теперь намагаются приладнати его до переносных пристроев. Его достоинство, вот с моей точки зрения, это его мобильность. Нет привязки к мобильным, к стационарным кислородным станциям, которые есть только в больнице. Можно на несколько пациентов его подключить. Команда разработчиков все же надеется, что их аппарат потрапит до лікарень на передову и приноситиме реальную користь. Кто сказал бы, что на этом дружпаку можно рекорд світу поставити в Америці, да? Взяли і зробили. Що? Я коли впевнений в ідеї, мене нічого не зупинить. Олена Астахова, Олександр Назаренко, Євген Задоя, Факти, ICTV. Українці під час карантину одружувалися у 6 разів частіше, ніж розлучалися. Такі дані оприлюднив Мін'юст. Від березня цього року до початку жовтня зареєстрували стосунки понад 107 тисяч пар молодя. Та от кількість розірваних шлюбів за цей період – 16 тисяч. Хоча загальна статистика розлучень в часи пандемії коронавірусу у світі інакша. Зокрема, у Китаї різко зросла кількість розірваних шлюбів. У бостонському зоопарку поповнення. Там вперше народилася дитинча горили. Це хлопчик. Важить близько 3 кілограмів. Полог його матері на прізвисько Кікі приймала група ветеринарів. Все виглядало майже як у людей. Вже через день новонародженого передали під опіку щасливої мами. Обоє почуваються добре. Тепер у звіринці думають над тим, як назвати дитинча. Шукаємо нові факти. Наступний випуск о 15:45. Не пропустіть.